Весільні сукні, кортежі, оформлення святкових залів. Останні новинки весільної моди презентують в Івано-Франківську фахівці індустрії для наречених. Дводенний вікенд заплановано провести напередодні весільного сезону 2016 2-3 квітня. Ми робимо майданчик, який буде цікавий як для представників весільної індустрії, так і для наречених. Ми хочемо їх разом звести якраз за ці два дні, щоб вони максимально отримали ефект від зустрічі. Щоб учасники могли знайти собі клієнтів потенційних, а наші наречені змогли собі обрати з найкращих послуг, які надаються в Івано-Франківську. Флористи, візажисти, фотографи, музиканти та ціла армія місцевих фахівців весільної індустрії рекламуватимуть свої послуги перед потенційними нареченими. До їхніх послуг – велика сцена та чимала територія для проведення майстер-класів. Передбачається, що свою майстерність у весільному святі продемонструють близько 70 суб'єктів весільного ринку. Організатори сподіваються, захід відвідають щонайменше 300 майбутніх наречених. Ми зробили вхід платний, тому що… Якби ця виставка є спеціалізованою, і ми б хотіли, щоб людина, навіть заплативши цю мінімальну ціну 30 гривень, щоб вона розуміла, чому вона сюди йде. Тобто, щоб в неї був стимул не просто прийти, тому що в місті відбувається щось цікаве. Так? Там, от весільна виставка в неділю, ну я піду прогуляюся. А щоб людина, прийшовши сюди, вона отримала щось замін. І вона, ну, ми впевнені, що вона тут це отримає. Тому що в одному місті вона зможе знайти всіх тих підрядників, які після того їй організують незабутнє весілля. Родзинкою свята буде показ новинок весільних суконь. Сподіваються організатори, дефілюватимуть моделі на так званій великій сцені. На ній будуть відбуватися різні виступи, різні програми, покази мод, різні майстер-класи, різні змагання. Не будемо відкривати наперед всіх секретів, але програма буде дуже насиченою і програма буде протягом 2 днів. На сцені буде щось відбуватися цікаве для наших наречених. Цілий день будуть відбуватися майстер-класи перукарів, майстер-класи, Ірина не зазначила, майстер-класи від кондитерів. Тобто по оформленню кондитерських, селянських і кондитерських столів, тобто кенді-бар, як правильно підібрати торт для свого весілля. Так? На кожного із учасників весільного вікенду чекає подарунок – щоденник нареченої. Також між потенційними нареченими розіграють весільні сертифікати. Їхня вартість стартує від 10 000 гривень. Оксана Семко, Сергій Царик. Новини на Вежі.